В селі Тимоновичі Семенівського району зафіксовано наймасштабніше незаконне заволодіння державних земель в Чернігівській області. Цей факт виявили місцеві жителі. Порушенням нині займаються у Держгеокадастрі області. Там у них така ситуація, що земельні ділянки – це земельні ділянки державної власності сільськогосподарського призначення. Вони нікому не передані у користування, у власність, і місцеві виробники самовільно зайняли їх та використовують для вирощування сільгосппродукції. Це ділянка площею 51 гектар, 9 гектар, 10 гектар, 33 гектари, 12 гектар та 28 гектар. Це дуже значна площа, як для однієї сільської ради. Двоє підприємців роками безкоштовно використовували більш ніж 140 гектарів державної землі для власного збагачення. Така зухвалість обійшлася їм у 125 тисяч гривень штрафу. Мізерна сума з урахуванням потенційно отриманих за весь час прибутків. Місцеві мешканці кажуть, земельна афера в Тимоновичах не відбулася б без участі сільського голови Рустама Бурея. Йому закидають як мінімум байдужість. Про це свідчить і його пасивність в роботі на розвиток громади. Місцеві депутати кажуть, тимоновицький бюджет давно би міг отримувати прибуток, використовуючи 400 гектарів землі від умерлої спадщини. Об этом прекрасно знал Бурей, что столько, 400 гектаров у нас, вот эта спадщина этой, мы выяснили комиссией, оно не подписано, а это по закону нужно подписывать договор между сельской радой и ООО «Нива», чтобы деньги шли за эту землю, 400 гектаров, в сельскую раду. Затем люди, которые будут уже как-то заключать договор, завещание, наследство вступать, они потом бы уже бы забирали как-то. Но все деньги за эти 20 лет шли бы в сельскую раду. И у нас бы было бы бюджет большой. В той же час і до того невеликий бюджет громади сільський голова вирішив використовувати по-своєму, виписуючи премії. Бюджет поступає десь в пределах 700 тисяч гривень надходжень. Ну, куди гроші діються, значить, премії виписувалися. Проходили сесії, сесії пройдуть, а остальні всі, які питання виносилися по преміях і рангам, дописувалося і рішалося у їхню пользу председателя і секретаря сільської ради. Кругом корупція, починає, значить, із місцевих властей і кінчає районними, і там пішло, мабуть, вище. В Сицилії мафію Катані побідив, а ми усі ніяк не побідимо. На фоні такого керівництва село занепадає. Розбиті дороги, напівзруйнована школа та відсутність освітлення на вулицях – це лише маленька частина від усіх проблем тимоновичів. Більш того, очільник села неодноразово проявляв агресію до тих, хто не розділяє його поглядів на управління громадою. Проти нього навіть відкрили кримінальну справу за фактом побиття. Присутствие 12 чоловік депутатів оскорбляв, унижав. Я навіть подавала в суд. Каждого человека, каждого депутата, вот это все унижение, все прошли через работу, кто работая, были указилки, чтобы мы не лезли, чтобы мы молчали, чтобы руки не поднимали, на сессии не голосовали, чтобы было сделано так, как хоче Бурей Рустам. У лютому цього року терпіння місцевих депутатів урвалося. Вони висловили недовіру сільському голові Рустаму Бурею і відсторонили від виконання обов'язків. Однак зараз люди непокояться, що завдяки зв'язкам у високих кабінетах йому вдасться втриматися у своєму кріслі. Він везде прямим текстом, він не стесняється. Він прямо нам говорив, ти куди лезеш, ти знаєш, що мене кришує? У Тимоновичах журналісти «Гармата ТІВІ» відстороненого голову вдома не застали. Телефоном зв'язатися не вдається, мобільний не приймає вхідні дзвінки. Врешті побоювання селян стали реальністю. Апеляційний суд Києва поновив Рустама Бурея на посаді. Чи продовжаться земельні афери в Тимоновичах, покаже час.